На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 27 травня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надії Неплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. З керівниками штабів Петра Порошенка та Юлії Тимошенко ми говорили про вибори та майбутнє України. У Яблуниці Яремченського району у пруті місцеві мешканці знайшли тіло невідомого. Золото з чемпіонату світу серед юніорів з пауерліфтингу привіз коломийський спортсмен. Про це та інше детальніше. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк збереже свою посаду. Про це на прес-конференції заявив кандидат у президенти України Петро Порошенко. За його словами, пріоритетом зовнішньої політики України буде євроінтеграція, а внутрішньої – боротьба з корупцією, створення незалежної судової гілки влади, вирішення кримського питання. Порошенко пообіцяв мирним жителям Донбасу розпочати діалог. Водночас для тих, хто не взяв у руки зброю і не здійснював злочинів, буде запропонований механізм амністії. Проте АТО має продовжуватися, але в іншому форматі. Зустріч Порошенка із Путіним, за його словами, може відбутися уже у середині червня. Кандидат пообіцяв, що у разі перемоги готовий продати всі свої бізнес-активи, окрім «П'ятого каналу». Лідери президентських виборів Петро Порошенко та Юлія Тимошенко. Ці дві кандидатури були цілком прогнозованими. Обоє політиків – фаворити українських виборців. Обоє визнали вибори легітимними. Із керівниками коломийських штабів Юрієм Овчаренком та Ярославом Остроком про роботу на місцях та майбутнє держави спілкувалася моя колега Галина Досин. Штабом Порошенка по Коломиї та району керує Юрій Овчаренко. Каже, багато років слідкує за діяльністю та розділяє погляди Порошенка як політика. Він імпонує йому і як людина. Коли отримав пропозицію очолити штаб, навіть не сумнівався. Я не відмовився, тому що рахую, що в цей момент, який важкий, треба вболівати за долю нашої держави. А тим більше, коли мені запропонували очолити штаб людиною, яка мені подобається. Хоча пан Овчаренко зізнається, був момент, коли він засумнівався у правильній діяльності Порошенка. Саме посадою міністра в уряді Азарова й дотепер дорікають політикові. Напевно, все-таки людина вболіває за свою державу і пішла на такий крок. Я отак зрозумів, особисто я так зрозумів, що вболіваючи за державу, я йду на такий крок, який би це уряд не був для людей, а для мене важливе, тобто я від імені Порошенка так думаю, а для мене важливо, що треба будувати нашу державу. Людина без негативу, так характеризує Порошенка пан Юрій, переконаний, що саме ця риса допомогла перемогти на виборах. Плюс великий досвід у політиці та бізнесі. Він створив дуже багато робочих місць, це приблизно біля 60 тисяч, і середня зарплата в нього декілька тисяч гривень. Він сам оголошував, будучи в Коломиї на сцені, що зарплата 6900. Якщо він зумів створити скільки робочих місць і сам досконалював себе, свій бізнес. Керівник штабу вважає, що перше завдання нового президента – владнати ситуацію на Сході. А далі, щоб успішно працювати, ще цього року українці повинні обрати новий парламент. З цим складом парламенту, ви бачите, як дуже важко приймаються закони в нашій державі, а закони в такий якраз час, вони як ніколи потрібні згуртованості для голосування. А сьогоднішні, ви знаєте, після цих події дуже багато амбіцій, в людей дуже багато зла. Окружний штаб Юлії Тимошенко очолював Олександр Левицький, його заступник, голова Коломийської міської партійної організації «Батьківщина» Ярослав Острук. Результати виборів пан Острук характеризує так. Я би не сказав, що це перемога чи поразка фактично. Як привикли казати, маємо то, що маємо. Ну, не досягли ми перемоги, тут є причин багато для цього. Ви знаєте, що Юлія Володимирівна була відсутня більше 2 років, вона була у ув'язненні, а про свою участь у президентських виборах вона тільки заявила в березні місяці, так що часу у неї для проведення агітації, зустрічі з виборцями. І щоб зайняти свою політичну нішу попередню, у неї просто фізично не було такої можливості, тим більше перші дні її здоров'я підводилося. Сподівалися у штабі і на кращі успіхи по Коломиї та району. Що чесно говорити, ми надіялися на значно кращі відсотки. Я з багатьма людьми зустрічався вже після виборів, таких, що я знаю багато. Так, ви знаєте,
Ми обіцяли, що будемо голосувати за Тимошенко. Каже, але сам не знаю, чого я проголосував. Ну, не знаю, чого я проголосував, вже жалію, не знаю, чого я проголосував за Порошенка. Батьківщина свою політичну нішу займе, каже пан Острук. Не виключає, що це буде опозиція. Можливо, це буде і частково і опозиційна, це контроль за роботою нової влади, нового уряду. І для того, щоб виконувалися ті всі зобов'язання, вона сказала, що в даний час президент має всі можливості вирішити ті всі проблемні питання, які зараз виникли у суспільстві. Перше – це припинити оцю війну, яка відбувається, ну і відстоювати все-таки позицію Криму. І надіємося, що коли будуть вибори до Верховної Ради, у всякому випадку ми будемо мати там впливову фракцію. Наразі штаби очікують офіційних даних підрахунку голосів та розпоряджень про подальшу роботу від керівництва. Непотопельника – жертва тяжких тілесних ушкоджень. У Яблуниці Ярмчанського району у Пруті місцеві мешканці знайшли тіло невідомого. Про те, що чоловік не втопився, загинув від побоїв, стало відомо за результатами судмедекспертизи. Дослідження засвідчили, що у легенях води немає. Однак правоохоронці відпрацьовували цю версію ще до проведення судово-медичного дослідження. Слідчо-оперативна група вже на місці події встановила, що напередодні потерпілий розпивав алкогольні напої в компанії двох приятелів у помешканні одного з них. Чоловікам було 33 та 52 роки. Коли господар задрімав, між гостями виник конфлікт. Вони вийшли на двір, де також сварилися, і під час цієї сварки в них розпочалась бійка. Один із чоловіків наніс другому тяжкі тілесні ушкодження, від яких той і помер. Аби приховати свій злочин, селянин відтягнув тіло загиблого до ріки, аби зімітувати утоплення. Під час огляду місця події експерти виявили та вилучили речові докази, які вказували на правильність версії правоохоронців. Підозрюваного громадянина міліціонери затримали. В скоєному той зізнався. Частиною другої статті 121 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років. На даний час триває досудове розслідування. Співробітники управління Служби безпеки України у Івано-Франківській області спільно з працівниками обласної прокуратури затримали за хабарництво працівника відділу ринкового нагляду інспекції з питань захисту прав споживачів у Івано-Франківській області. Деталі у Віктора Поворозника. Чиновник вимагав від місцевого підприємця 3 тисячі гривень за ненарахування штрафних санкцій, виявлених під час перевірки. Після одержання хабаря службовець намагався втекти з місця злочину. Однак був затриманий правоохоронцями. Стали грошові кошти, всі купюри номіналом по 100 гривень. 23 травня затриманому повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 стаття 368 Кримінального кодексу України. Одержання службовою особою, яка займає відповідальне становище неправомірної вигоди за вчинення чи невчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду будь-якої дії з використанням наданої їй влади чи службового становища, поєднане з вимаганням неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Про це повідомляє прес-служба управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. На дворі хоч ще і не календарне літо, проте природа вже тішить нас смачними та достиглими фруктами, зокрема ягодами та черешнями. На ринку можна побачити неабияке розмаїття сортів цих фруктів. Багато людей остерігаються такого раннього врожаю. Проте більшість все-таки ласує червоними плодами. Їсти чи не їсти, дізнавалася Ольга Гриджук. Полуниці, суниці, черешні – всі ці ягоди є ледь не візитною карткою літа. Цьогоріч ми маємо нагоду поласувати цими червоними плодами напрочуд швидко. Продавець Ігор каже, що остерігатись такого раннього врожаю не варто. Ціна його полуниць – 15 гривень за кілограм. Хімії немає, ви бачите, який у них колір світлий, без хімії. Нас вже знають і беруть у нас постійно. То видно, котрі Закарпаття, котрі наші. У пані Мирослави полуниці коштують 16 гривень за кілограм. Пояснює продавець це тим, що у світі є понад тисячі сортів ягід. Відповідно, і цін так само. Моя мама вже достигла ягоди давно. Моя дитина вже їсть. Гарна ягода, хороша, ніхто нічим не кропить. Черешні коштують від 18 до 25 гривень за кілограм.
Продавці запевняють, що їсти їх вже можна, та стверджують, що урожай цих фруктів цьогоріч достатній. Добавки на ці черешні їм не дають. Це не є ті перші черешні, це такі дрібні. Покупці з ентузіазмом вишиковуються в черги за ягодами та черешнями. Кажуть, що їсти їх будуть, адже сезон швидко минає. Не страшно, бо ціна велика, а так не страшно. Що тут не з хімію? Покажіть мені. Ці помідори не з хімію, що зараз у нас не з хімію? Чи консерву купити в магазині не з хімію, чи курка в магазині купити не з хімію? На все життя хімія. Хімія теж гроші коштує, так що хтось сипе хімію, теж йому треба дати гроші за ту хімію. Розумієте? Так дивіться, що хімія задурна. То колись була хімія задурна, то й кидали там вагонами, а тепер хімію купити в магазині, подивіться. Так що здоров'я своє не хвилюєте? За своє ні, тоді дітей хвилююсь. Я думаю, що вже такий час, що вже можуть бути нормальні. Погоджуються із покупцями та продавцями експерти. Головний спеціаліст управління Коломийського держсанепідемнагляду в Івано-Франківській області Марія Охманюк зазначила, що цього року провели вже чимало досліджень на вміст нітратів та шкідливих речовин у ягодах та черешнях. Результати перевірок підтвердили – смакувати червоними плодами вже сміливо можна, проте у великій кількості не варто. Так, ягоди в нас проводилися дослідження, проби і на вміст нітратів, і на вміст отрутохімікатів. Проби на даний час безпечні, тобто по статистиці, але я попрошу, якщо безпечні по нітратах, якщо безпечні по отрутохімікатах, це не означає, що вони не мають, як кажуть, забруднення гельмінтного. Звичайними добрими, які кожна господиня старається внести, щоб в неї гарна ягода була. Тому ці ягоди я вас попрошу ретельно мити, ретельно кожну ягоду під проточною водою. Так само черешні мити. Взагалі, навіть рекомендувала би черешні, ну, хоча б на пару хвилин замочити в воді. Ягоди не можна. Ягоди треба під проточною, не обриваючи зелений цей хвостик. Отак миються ягоди. Чому? Тому що коли ви заберете зелений хвостик, ягода потягне дуже багато води і вона буде вам несмачна. Отож, їсти ягоди та черешні вже зараз можна. Головне перед вживанням правильно їх обробити та не смакувати ними у великій кількості. У Коломиї поселився динозавр – 3 метри висоти, 7 метрів довжини. Ось такі розміри королівського тиранозавра. Тепер він мешкає у скверику на вулиці Симона Петлюри. Автор ідеї та виконавець – коломийський митець Валерій Дідорак. Королівський тиранозавр або ж тірекс жив понад 65 мільйонів років тому. За всі часи він був найбільшим наземним м'ясоїдом. Нині це дуже популярний персонаж у масовій культурі і, безперечно, найвідоміший динозавр у світі. Недавно зменшена копія тірекса є і в Коломиї. Сам він м'ясоїд, дуже цікавий, ужастик, діти люблять ужастики, і дорослі теж люблять ужастики, і воно у всіх виникає такі цікавість до цього. А в перспективі зробити інакше, теж динозаврів трошки інакше, ну ще й композицію якусь з ними всіма. У задумі Валерія Дідорака – зробити у столиці Покуття цілий динопарк. Проте обмежуватися самими динозаврами митець не планує. Хоче втілити у таких великих масштабах також героїв українських казок, чи то навіть робота-трансформера. Щоб діти прийшли, щоб для батьків, для дітей розвага якась така була цікава, щоб люди сюди приїжджали, щоб вони цікаво їм було. Щоб не їхали по заграницях, не приїжджали за границі, не розказували, як там все гарно, як там все цікаво, а в нас тут нічого немає. Треба вставати всім помало, потрохи і робити для себе, так як всюди в світі. Коломийський тірекс – це у півтори рази менша копія справжнього тиранозавра, розповідає автор. Над цією роботою він працював близько 4 місяців. Всередині металічний каркас. Потім масу я набирав з пінопласта, потім покривав поліуретановою смолою, а вже завершував поліефірною смолою разом з барниками. Тобто воно із шкловолокном. Тобто воно стійке до сонця, до вітру, до дощу, до снігу. Воно нічого не боїться, воно буде стояти довговічно і практично. Своїм гігантським творінням пан Дідорак задоволений. Зазначає, що коли брався за роботу, ще не знав, що вийде у результаті. Це якийсь такий процес, тобто немає значення, що ти робиш, головне робити це з любов'ю,
і щоб тобі це подобалося. Сама ідея виникла зробити таку річ, якусь таку цікаву, щоб вона була і в творчому плані складність така була, щоб досконалюватися, ставити якусь таку планку вище голови, щоб досягати чогось. Валерій Дідурак завдячує тим людям, завдяки яким сформувався як митець. Без них не було б ні динозавра, ані інших цікавих робіт. В першу чергу хочу подякувати Богу, бо це все завдяки Божої якоїсь допомоги і своїм близьким друзям, котрі Ясінському, Андрушку, котрі мені допомагають, коли мені радять. Сергій Проскурняк, Роман Кучержук, Мирослав. Дуже близькі, хороші мої друзі, котрі щиро мені допомагають і підказують десь якісь в нюансах в роботі моїй. Також чоловік згадує осіб, які безпосередньо брали участь у створенні тиранозавра. У цьому невеликому списку – швагро Роман і син Костянтин. Цікаво було тим, що об'єм великий, дуже великий розмір. Ну, і допомагав покривати от колір, саму поверхню робити, а основне робив батько. Взагалі задоволений, що він займається своєю любимою справою. Люди подивляться, от і туристи приїдуть, що у Коломиї щось таке робиться цікаве для дітей. Величезного тірекса пан Дідурак називає у якійсь мірі своїм самовираженням. Митець обіцяє, що це не останній його подарунок місту. Свято української пісні відбудеться у Коломиї. Захід проведуть 1 червня у парку імені Кирила Трильовського. Початок о 14-й годині. Щороку навесні перед абітурієнтами постає неабияка дилема – куди піти вчитися. Ми пропонуємо обговорити переваги лікарського ремесла. Адже професія медика – найгуманніша. Вона покликана стояти на сторожі людського життя. Як стати лікарем? Про це Галина Досин поговорить із гостями студії у програмі «Про все, крім політики». Середа, 28 травня, 19:45. Телефон для запитань 034-33-38-30. І до новин спорту. Золото з чемпіонату світу серед юніорів із пауерліфтингу привіз коломийський спортсмен Назарій Дячук. Змагався з багатьма суперниками і став беззаперечним переможцем, залишивши позаду росіянина та данця. Першу вагому перемогу Назар здобув у 17 років. Тоді отримав звання майстра спорту міжнародного класу. Зі знаним земляком поспілкувалися і ми. Назарію Дячуку 22 роки. Проте, незважаючи на ще зовсім молодий вік, наш земляк досягнув значних успіхів у спорті. Пауерліфтингом коломиянин почав займатися у 15. Уже за 2 роки став майстром спорту міжнародного класу. Займався також іншими видами спорту, єдиноборствами. От, ну все-таки, оскільки тато тренувався також штангою, ну і получилося, що я також почав тренуватися, ну і зрозумів, що це є моє. Почав тренуватися в 15 років, ну і так і продовжую. Були також на чемпіонаті світу, це перші мої були міжнародні змагання, в 17 років мені було, також перше місце зайняв. Їздив на дорослі чемпіонати Європи. У 2013 році бронзовий призер чемпіонату світу також. Днями Назарій повернувся з чемпіонату світу серед юніорів. Змагання проходили в Данії. Там молодий спортсмен-професіонал показав вищий клас, став кращим серед конкурентів з багатьох країн світу і в чесній, безкомпромісній боротьбі здобув золото. Був на чемпіонаті світу серед юніорів. Здобув золото, 260 кілограм, вижив відривом з другим місцем 20 кілограм з росіянами. Важко було, може не так фізично, як морально. Настрой, переживання. Назарій розповідає, вагомих здобутків вдалося досягти завдяки підтримці батьків, тренера Леоніда Плотницького, друзів та однодумців. Серед них Олексій Гуцуляк. Він теж добре знає, як це мати мету і йти до неї. Адже адвокат за фахом та лідер по життю уже вніс своє прізвище до книги рекордів Гіннеса. Я гордий тим, що і Назарій 22 роки, 17 років став майстром спорту міжнародного класу. І зараз виграв чемпіонат світу. Назарій зайняв перше місце, друге наш побратим, росіянин, друге місце і дуже суттєва різниця в 20 кілограм, тобто це дуже великий показник. Більшість спортсменів, більшість людей, які працюють фактично для суспільства, мусять це все організовувати за власні кошти. Я не можу залишити в стороні, я не можу не згадати про Негрича Михайло і інших підприємців, до яких ми зверталися, щоб хоча б частково покрити ті витрати, які стосувалися проїзду, харчування. Назарій Дячук розповідає, спорт – це його життя.
життя, радить людям різного віку знайти улюблену справу і займатися нею, а ще завжди прагнути бути кращим і перемагати. Треба просто хотіти, от і все. Хотіти йти до цього. На цій перемозі молодий спортсмен зупинятися не планує. Каже, прагне наступного року теж здобути перемогу, але вже на чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед дорослих. Бажаємо успіхів та нових перемог нашому земляку. Печеніжин з року в рік покращує свою спортивну базу. У 2013-му тут почав діяти майданчик із синтетичним покриттям. І от тепер відкрили єдине в області поле із поливом. Свій перший матч на свіжому газоні провела місцева футбольна команда. Їздив на освячення Богдан Малецький. Команда із Печеніжина – один із лідерів районного футболу. Однак останній рік не могла грати на власному полі. Тут встановлювали систему орошення. Тепер це єдине в області поле із таким обладнанням. Офіційного відкриття не робили. Хто хотів приїхати на футбол, той і став свідком церемонії освячення. Спочатку селищний голова Ігор Довіряк подякував всім, хто допоміг у створенні спортивного комплексу у Печеніжині. Я радий вітати на нашій гостинній печеніжинській землі гостей-футболістів з Лісного Хлібечина. Прошу печеніжинців всіх привітати, наших гостей. А так само хочу сказати, що у нас сьогодні в державі два свята. Це є вибори президента і відкриття такого прекрасного поля. Із поважних гостей на свято приїхали заступник голови обласної федерації футболу Василь Буджак та голова комісії районної ради Роман Дячук. Останній зазначив, що з часом Печеніжин може стати центром тренування професійних команд. Хочуть сюди запрошувати і клуби прем'єр-ліги. Від Коломийської районної ради щиро вітаю вас, спортсмени-футболісти, вас, вболівальники і всі жителі прекрасного села Печеніжин. Символічно, що сьогоднішній день виборів, який дає нам надію на майбутнє. І в цей день ми сьогодні відкриваємо цей прекрасний спортивний комплекс. Це не тільки прекрасне, чудове футбольне поле, яке на сьогоднішній день є єдине на Прикарпатті, поле штучним поливом. Це і штучний майданчик, це, напевно, в недалекому майбутньому і волейбольний майданчик, і тенісний корт. Я думаю, що актив на громада села селища Печеніжин все це обладнає. І в недалекому майбутньому, я думаю, що цей спортивний комплекс буде базою для команд майстрів, для міжсезонних зборів. Що нам для цього ще бракує? Напевне, добрих доріг. Я думаю, що обов'язково участок Коломия Слобода буде зроблений, тому що це є єдина дорога в рекреаційну зону. Першим нове поле випробували юнаки з селища. Вони переграли однолітків із Лісного Хлібичина. А згодом і основний склад довів, що на новому газоні треба отримувати лише перемоги. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК». У Коломиї відбудеться дитячий футбольний фестиваль. Грандіозне спортивне дійство планують провести у найближчі вихідні. За підрахунками, у ньому візьмуть участь 200 юних спортсменів. Поле стадіону «Юність» планують поділити на різні станції, кожна з яких матиме свого тренера і завдання. Як зазначили організатори, мета проекту – соціальна адаптація дітей із проблемних сімей. Деталі майбутнього фестивалю у сюжеті Віталії Васильчук. Одразу зауважимо, що на фестиваль із міського бюджету не витратили жодної копійки. Усі фінансові затрати, зокрема забезпечення інвентарем та екіпіровкою, взяла на себе Федерація футболу України. Наразі усе потрібне знаходиться у ЗОШ номер 4. На базі власне цього закладу і відбуватиметься фестиваль. Після завершення змагань фішки, канат, м'ячі, обручі та інше спортивне спорядження залишиться у 4-й школі. Коломия приймає такий фестиваль вперше. Його планували провести ще минулого року. Втім, не дозволили фінанси, розповідає начальник обласного відділення фізкультури і спорту Міністерства освіти і науки України Михайло Стефанків. Дійсно, смарагдове поле, стадіон в чудовому стані. Справа однозначно така, вона в виграші. Чим більше таких заходів буде проводитись, тим більше ми будемо розуміти, що здоров'я понад усе. З метою реалізації проекту в Андріївці, що під Севастополем, минулого року провели семінар. Учасники отримали усі необхідні знання щодо організації та проведення масових дитячо-юнацьких футбольних фестивалів, які пройдуть протягом вересня цього року у 32 населених пунктах України, зокрема і у нашому місті. Серед запрошених на навчання – тренер-викладач Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Андрій Стромецький. Поле розмічається на 12 станцій. На 12 майданчиків, велике поле. І по цих станціях повинно бути 12 команд, умовно команд. В команді 16 дітей. З ними хтось один дорослий.
присутній. Волонтер. Вони проходять по всіх 12 станціях, на кожній зі станцій виконують певну роботу. В одній зі станцій працює міліція, фонд «Антиснід», де розповідається взагалі не тільки про снід, про хвороби, про як їх, про багато речей. І решту станцій в більшості ігри, вправи. До організації проекту «Відкриті уроки футболу», крім Федерації футболу України, долучилася ціла низка різноманітних спортивних та громадських організацій, Міністерство внутрішніх справ та велика кількість тренерів-волонтерів. Головна мета спортивного дійства – робота із проблемними дітьми, які, власне, візьмуть участь у фестивалі, а також залучення і набір дітей, в тому числі дівчат, до секцій футболу, розповів заступник міського голови Тарас Яворський. Задля того, щоб ми все ж таки дітей, які десь на сьогоднішній день уникають відвідування уроків спорту, додатково крім фізкультури, ми би даним заходом могли б їхню увагу привернути до того, щоб вони все ж таки більше приділяли увагу спорту. В даному випадку це уроки футболу. Загалом до Коломиї приїде майже 200 дітей з області, а також сусідніх міст і районів, віком від 7 до 13 років. Серед них 50 дівчат. Щоб усе пройшло якнайкраще, організатори навіть фільмували фестиваль у Львові, щоб згодом проаналізувати побачене. Кажуть, найкраща нагорода за старання – дитячі усмішки. Перебуває на тому стадіоні близько 200 дітей, і всі чимось займаються, радості, червоні обличчя, щочки, всі десь коліна в болоті. Це надзвичайно красиво. Усі учасники фестивалю отримують футболки і кепки із логотипом. Цього тижня також виготовлять грамоти і медалі. Організатори дійства обіцяють незабутнє футбольне свято і багато сюрпризів. Серед них – візит тренера чорноморця Романа Григорчука. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення. У цей день, 27 травня 1929 року, у селі Тричі на Косівщині народився Роман Іванишук, син Івана, відомий письменник, лауреат Шученківської та багатьох інших літературно-мистецьких премій, заслужений працівник культури України, депутат Верховної Ради першого демократичного скликання, Герой України. Роман Іванишук був учнем Коломийської гімназії, а далі – випускником середньої школи номер 1. Звідси, з міста над Прутом, з повоєнної Коломиї, доля повела його до Львівського університету, міста, яке назавжди стало його другою домівкою. Проте докінчувати черговий історичний роман письменник Роман Іванишук традиційно приїжджав до Коломийської родинної оселі на вулицю Міцкевича, де замешкувала мама, сестра Наталя, брат Євген. Також 27 травня 1957 року у Коломиї народився Богдан Волошинський, син Івана, театралознавець, громадсько-політичний діяч, науковець, який досліджує історію театру, автор низки статей до багатотомника енциклопедії «Коломийщини».